Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Царю нашу! Хресна дорога щороку знаменує про наближення одного з найбільших церковних свят – Великодня. На цей раз у зв'язку з тим, що 31 березня вибори, в Ужгороді її провели на тиждень раніше – у другу неділю Великого посту. Більше того, цього року для греко-католиків вона особлива. Цьогоріч виповнюється 30 років, як церква вийшла з підпілля. Учить нас такі нелегкі часи, які ми живемо, бути християнами, які дійсно належать до Господа. І навіть тоді, коли є дуже важко. Ця Ужгородська калварія цього року є дуже особлива, тому що 30 років тому тут вперше греко-католики почали служити службу Божу. Так як Пилат засудив невинно Христа. Страждання, браті і сестри, завжди починається тоді, коли хтось невинного засуджує невинним способом, ідучи містом з молитвою. І, можливо, будемо зустрічати людей, яким то не буде подобатися, яких буде щось на тебе говорити. Не засуджуй. Не засуджуй, ні. Пройти 14 зупинок, на кожній з яких зачитують по одній станції хресної ходи, приєдналися також вірники Римо-католицької та реформатської церков семінаристи. Господь наш милостивий, підніми нас з глибини, до тебе ми взиваємо. Поклади нас, Господь, на скелю, щоб ми устояли в вірі. Наповни наше серце мудрістю і благословенням. А скільки тут прихожан, взагалі важко підрахувати. Тут і люди старшого віку, і молодь, і вірники з маленькими дітками. Усі з молитвою крокують вулицями міста. Духовно така хода. Кожного дня думаю не тільки про матеріальні речі, десь колись треба про духовні подумати. Це обов'язок кожного християнина хоч раз у житті пройти по тій дорозі, який проходив наш Ісус Христос, віддати дань, щоб, по-перше, це йде як пропаганда нашої віри, щоб люди зрозуміли, що без Бога ми нічого не варті. Мені почувається, коли ти зараз сидиш і тішить твоє серце, що скільки народу, скільки людей, скільки вірників є і хоче показати іншим, яких тут немає, що пора навернутися, треба подумати про життя своє вічне. Це сила, віра моя. Ми вже привикли не перший рік. Хресна дорога – це шлях, який пройшов Ісус. Тож нині, ідучи звичними маршрутами, знайомими вулицями, віряни показують свою віру та мають можливість задуматися над своїми земними гріхами.